Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. І сьогодні у нас в студії гості наші експерти Вікторія Пазурчик, начальник відділу представництва першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас. І Наталія Іванюк, заступник начальника відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги та роботи з адвокатами також першого Миколаївського місцевого центру. Вітаю вас, пані Наталі. Сьогодні, наші шановні глядачі, ми будемо говорити на таку тему, як розподіл майна подружжя і особливості майнових відносин осіб, які перебувають у цивільному шлюбі. Ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії 47-63-37, він буде періодично з'являтися на ваших екранах, тому якщо у вас будуть запитання, побажання до наших експертів, будь ласка, телефонуйте і ставте їх нашим гостям. Пані Наталя, почнемо бесіду з вами. Що ж таке, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя? Вважається, що кожна річ, яка була придбана під час шлюбу, є об'єктом спільної сумісної власності обох з подружжя. Це стосується всього, окрім речей індивідуального вжитку. Також варто зазначити, що якщо майно було придбано під час шлюбу, але було зареєстровано тільки з одним з подружжя, воно так само являється об'єктом спільної сумісної власності. Тобто немає значення. Рухоме, нерухоме, вартість цієї покупки, придбання якогось. Так, воно є спільним майном. Угу. І може бути поділено в судовому порядку між обома супругами або в договірному. Угу. Пані Вікторія, як же зрозуміти розмір частки, що належить кожному з подружжя, ну, чи є таке вираження в цифровому еквіваленті? Ну, важно для начала отметить, что семейные права отношений у нас регулируются семейным кодексом, вот, в котором четко прописано, что имущество супругов делится пополам. То есть, соответственно, 1/2, да, половина имущества между супругами делится, если иное не предусмотрено брачным договором или иными договорами. А наскільки часто у нас змінюється сімейний кодекс? Не змінюється. Возможно, якісь статті роз'ясняються там Конституційним судом, либо доповнюються в розрізі аліментних обов'язків. Но щоб змінявся новий кодекс, або змінявся кодекс сімейний, достатньо у нас в государстве такие изменения очень редки. Угу. Тобто розмір частки. Є таке поняття там половина моя, половина твоя, як ну, це? Согласно сімейного кодексу, да, имущество делится пополам. Но в судебном порядке можно доказать, предоставить определенные доказательства, что имущество, то есть часть может быть увеличена. 1/2. То есть половина имущества супругами делится между супругами пополам, в равных долях. Ну, вы детальнейше расскажете, какие доказы, власне, да, в дальнейшем мы поднимем это. Під час цієї розмови. Телефон студії 47-63-37. Ми говоримо сьогодні про розподіл майна подружжя, особливості майнових відносин осіб, які перебувають у цивільному шлюбі. Пані Наталя, назвіть, давайте поговоримо детальніше про способи поділу майна подружжя. Способами поділу майна подружжя існують взагалі декілька. По-перше, стаття 71 Сімейного кодексу України називає такий спосіб, як виділення майна, розподіл майна у натурі. Тобто, якщо при розподілі речей цільове призначення цих речей не буде змінено, тоді ми використовуємо цей спосіб. Але це дуже рідко, це, звичайно, не стосується рухомого майна. Далі є такий спосіб поділу майна, коли майно достається одному з подружжя, але суд зобов'язує інше з подружжя виплатити компенсацію частини цієї майна, цього майна. Але такий спосіб можливий тільки якщо чоловік чи дружина згодні на виплату цієї компенсації. І в такому випадку суд присуджує особу, якій достається майно у повному обсязі, виплатити на адресу суду депозит. А вже тільки після того з судовим рішенням це майно буде вважатися розподіленим. Також існує такий спосіб, він досить розповсюджений, коли суд визначає вартість самого майна і, як би мовити простими словами, частку, котру кожен чоловік чи дружина внесли, щоб придбати це майно.
Також нерідко існують випадки, коли під час судового засідання суд може обрати всі три способи розподілу майна. Тобто на нерухоме майно це буде спосіб номер два, тобто з компенсацією іншому з подружжя. Наприклад, речі, які можна розподілити, це можна використовувати розподіл майна у натурі, або також, відхиляючись від вартості майна, можна також бути розділене майно між подружжями. Угу. Пані Вікторія, яке майно все ж таки не підлягає розподілу між подружжями? Не підлежить розділу імущества, яке являється частною собственністю одного супруга. Тобто це давайте той... роз'яснимо, на цьому да. зробимо акцент. Здесь важливо розуміти, що імущество, яке було приобретено супругами до брака, является частной собственностью супруга или супруга, там, мужа или жены. Вот. И также, если в браке было подарено супругу имущество или супруге, вот, это имущество не подлежит разделу, потому что это является частной собственностью. И также наследство, полученное, допустим, до брака или в браке, которое, соответственно, является частной собственностью одного из супругов, оно не подлежит разделу. И также еще, это у нас земельный участок, который получен у нас путем приватизации, да, соответственно, в этом порядке не подлежит разделу, но может подлежать разделу, например, если какой-то был бизнес у супруга или супруги до брака открыт, но в браке, то есть он продолжал развиваться, да, вырос в своем объеме, в таком случае здесь тоже в судебном порядке, потому что один из супругов может претендовать на этот бизнес в какой-то части, потому что он способствовал развитию, да, то есть приложил, может быть, нематериальное, но тем не менее, допустим, создал все условия для поддержания второго супруга в, ну, в своей деятельности. То есть такие моменты могут быть. Давайте ще ви про бізнес говорили. Такий випадок, наприклад, квартира, помешкання. В якому випадку буде ділитися? На прикладі певному. Ну, якщо, допустимо, квартира приобретена до брака, да, там, жени, наприклад, вот, но в браке був проведений ремонт, если, допустим, это там первый этаж была пристройка, то есть как бы то в этом плане, в этой части можно претендовать на какую-либо часть имущества. Соответственно, это все доказывается, то есть это не просто так, я захотела половину, отдай. Здесь необходимо предоставлять и сметы, и денежные вот эти вот все моменты, которые подтверждают тот факт, что было достроено действительно, действительно было увеличено это имущество. Если брать, вот, то есть в судебном порядке, если брать имущество, которое приобретено в браке, да, допустим, купили дом или построили совместно усилиями дом. В судебном порядке можно доказать большую часть, допустим, если между супругами нет согласования о том, что один говорит, что нет, моя часть здесь не половина, моя часть здесь больше. То есть в этом случае только в судебном порядке, можно еще через нотариуса, но в большинстве случаев через, в судебном порядке. То есть доказывается тот факт, что действительно, один супруг затратил больше имущества, затратил больше своих средств, ресурсов для постройки дома. И также еще важным моментом стоит отметить, что если вот там развелись они, да, и разделяют имущество, если на содержании одного из супругов есть несовершеннолетние дети, так, либо нетрудоспособные дети, да, если не платит алименты супруг, или то есть как бы недостаточно содержания, то может быть часть имущества вот в пользу того лица, с которым проживает ребенок, или лицо это несовершеннолетнее, вот, которое требует ухода и так далее, содержания, может быть часть в судебном порядке увеличена в пользу того супруга. Вот. Тобто нас тут має спиратися на певні докази, да, ви сказали, що треба збирати, це, якщо робиться ремонт, треба збирати чеки всі, чеки, всі квитанції. Смети, в крайнім случае, якщо це було не так давно, да, то всі ці строительні організації, якщо обращаємося через них, да, то есть ці подрядчики, субподрядчики, робочі, якщо, допустим, не сохранилось, ми можемо, в крайнім случае, це можуть бути показання свідчень, які зможуть прийти і сказати, да, ложив кирпич, да, там ставив двері. Тобто це теж буде надлежащим доказательством в суді. Ви говорили про оформлення спадщини. Да. В цьому випадку я. В этом случае, то есть наследственное имущество, оно не делится. Здесь, ну, хотя, да, если, допустим, полученное было там дом в наследство, да, и достроили еще там какое-то что-то достроили, то в таком, да, на вот эту часть, которая достроена, они могут претендовать, то есть разделить.
Тобто також треба збирати да, чеки і да. доводити обязательно. Будь-які дії процесу. Дарчі, якщо оформлюється дарчі? Дарчі, все те ж саме. Тобто, якщо цей дом, допустимо, земля, що угодно могло бути, недвіжиме імущество, наприклад, в такому ж самому порядку. Якщо воно було до брака, або в браке получено в дар від да, родственників або інших лиць, воно не учитывається, тобто воно не ділиться. Но, якщо, допустимо, для постройки дома, которые они строили вместе, продали, допустим, там купли, полученный в дар дом или полученный в наследство, да, то вот, это имущество будет считаться частной собственностью, проданное имущество будет считаться собственностью супруга, и это будет надлежащим доказательством как раз, вот, что вот эти вот деньги, постройку дома, это была часть, то есть вот это вот можно уже просмотреть, что действительно будет часть имущества в пользу какого-то из супругов увеличена. Вот это будет надлежащим доказательством. То есть договора купли-продажи, да, договор все равно остается экземпляр один вот, у того, кто продавал, и это будет надлежащим доказательством в суде. Угу. Пані Наталя, ну, буває так, що подружжя не може в мирний спосіб розподілити, там, домовитися. Судовий розгляд. Давайте про процедуру судового розгляду, що треба робити, так, детальніше розкажемо. По-перше, до суду завжди звертається заінтересована сторона, тобто позивач. В такому випадку також способом. Ну, по-перше, необхідно, звісно, звернутися до особи юриста або адвоката, спеціаліста цієї саме області права, тому що це для оформлення документів, для напевно, оформлення да? документів, так, якщо все ж таки не довелося домовитися в позасудовому випадку. Тоді на суді необхідно зібрати необхідні докази, так як ми вже проговорили, це чеки, ще можуть бути фотографії тої будівлі, покази свідків, наприклад, на ринку, якщо були придбані деякі речі. Також варто зазначити, що доказом також може бути справка з роботи, наприклад, на той період, коли... Давайте зробимо паузу, справка з роботи, запам'ятаємо, на чому. У нас є телефонний дзвіночок, будь ласка, слухаємо вас. Здравствуйте. Доброго дня. Дівочки, мій син женився вже 3 роки. Так. Да. У нас квартира приватизирована, трехкомнатная квартира. Он с ней расписан, но она не прописана явно. Ну, вдруг что до чего, как с квартирой? Зрозуміло. Так, будь ласка. Так, ну, здесь, смотрите, здесь в этом случае на данный момент никаких прав не возникает у... Да, юридических прав не возникает у супруги. Это единственное, что после смерти, допустим, данного супруга, она может наследовать часть определенную какую-то, как наследник. А на данный момент нет. То есть ничего не стоит опасаться. Так, дякую. Далі продовжуємо про довідку з роботи. Ми довідку на цьому поставили роботи, крапку. Да, яка би свідчила, що на той момент, коли було придбане майно, працювала саме ця сторона, наприклад, чоловік та дружина. Варто зазначити, що якщо з поважних причин чоловік і дружина не мали свого заробітку, доходу, це не позбавляє їх, звісно, права на частину майна. Але тут також потрібно доказування у судовому порядку, що, наприклад, якщо це була дружина або чоловік, що вона піклувалася домашнім господарством, наприклад, якщо це були діти, піклувалися дітьми, тобто готувала їжу, прала білизну і робила все для того, щоб було комфортно чоловіку, наприклад, чи дружині заробляти гроші і купляти таке ж саме майно. В таких випадках суд також бере до уваги ці моменти при розподілу майна саме. Хотілося б трошки про позасудовий спосіб регулювання спору поговорити. По-перше, це частина 2 статті 69 Сімейного кодексу України, вона регулює такі питання, як нотаріальне посвідчення дії при поділу майна нерухомого. Тобто супруг та супруга, або колишній супруг, чоловік та дружина, можуть домовитися, скласти договір і поділити таке майно. Після цього його необхідно також зареєструвати в державному реєстрі нерухомого майна. Також цей договір має бути посвідчений, також, як я вже сказала, нотаріально. І вони можуть скласти договір про поділ майна, який вже існує, або це може бути...
шлюбний договір. Шлюбний договір складається, так само він розповсюджується на майно, яке може бути придбано в майбутньому у подружжя. Це такі способи деякі досудового врегулювання справи. Ну, таке нотаріальне, так скажімо, втручання, воно чим відрізняється від судового розгляду? Термінах, можливо. Ну, по-перше, судовий розгляд, він взагалі, якщо справа вже дійшла до суду, значить одна зі сторін не згодна з тою часткою, яку вона повинна отримати. А нотаріально посвідчуються вже ті дії, які були перед цим погоджені між обома сторонами. Тобто між собою мали бажання, домовилися і прийшли вже. Домовилися, погодилися. Це, до речі, неважливо. Подружжя вже розлучилася, перебуває в процесі розлучення, або ще перебуває в шлюбі, але хоче захистити своє майно і розподілити його. Тобто до розлучення також можна. Можеш економити время, тому що судебні тяжби намного довше, ніж у нас. І нерви, так? І кошти, гроші. Так, далі будемо говорити про громадянський або цивільний шлюб. Давайте знесемо, що ж таке поняття, що це таке? Гражданський брак, да. Ну, здесь стоит отметить, что это люди у нас, да, мужчина и женщина, которые проживают без регистрации брака, да, которые связаны, в общем, бытом, проживают одной семьей. Вот. На данный момент очень часто такое встречается у нас в Украине, не знаю, с чем это связано, хотя могу предположить, что, возможно, хотят избежать каких-либо обязательств. Не осведомлены о том, что на данный момент и вообще в семейном кодексе есть определенная статья, которая предусматривает, что возникают определенные права и обязанности даже в гражданском браке, и все вот это вот имущество, которое, если потом даже они разбежались, можно поделить. Здесь только вопрос состоит в том, что здесь будет больше предмета доказывания. То есть здесь нужно будет для начала доказать факт проживания, то есть их вместе одной семьей. А термин важливый проживания, разумеется? Срок не важен. Здесь важен объем имущества, которое будет делиться, соответственно, которое было приобретено. И, соответственно, уже непосредственно подтверждение того, что они проживали вместе. Подтверждением данного, то есть доказательствами могут быть, во-первых, показания свидетелей, да, то есть родственники какие-либо, которые могут это засвидетельствовать. Друзья, да. Соседи, можливо, да? Да, да. Также, если оплачивали за коммунальные услуги какой-то, то есть на супруге, допустим, оформлена, допустим, на мужчине оформлена квартира, да, женщина помогала оплачивать. То есть эти квитанции, коммунальные услуги за определенный период времени также могут подтвердить то, что действительно они проживали вместе. А как же довести, что, власне, это с заробітньої платні, чи там яких статків дружини або чоловіка, як це довести? Ні, ну все одно у кожного є свій доход, да? У кожного є свій доход, і, відповідно, це буде підтвердженням. Якщо ні, то здесь працює все по аналогії з звичайним браком. Тобто здесь независимо від того, один із працював супругів, да, може, у них народився ребенок, тобто не в зарегистрованому, це теж є підтвердженням. Да? Також можна говорити о фотографіях, да, якщо це, допустимо, якісь відеосйомки або фотосйомки, вместе відпочивали, наприклад, да, там, якісь періоди, там, каждый год ездит летом куда-то, это тоже будет являться подтверждением. И еще хотела отметить, что вот исковая давность, то есть после, если не беря гражданский брак, это в зарегистрированном браке, если у нас разделять имущество можно как в браке, так и не в браке, но если после расторжения брака вы хотите разделить имущество с момента расторжения брака, у вас есть 3 года исковая давность, общая исковая давность, в течение этого периода мы имеем право обратиться в суд или обратиться, ну, то есть или у нотариуса, разделить это имущество. Если по истечению 3 лет мы не обратились, соответственно, пропущен срок. И в этом случае уже будут определенные обстоятельства, возникают трудности для дальнейшего управления, распоряжения этим имуществом. Потому что в браке супруги за своим договоренностью управляют им. А, соответственно, если они развелись, то у нас определенные последствия. И подсудность по месту нахождения, какой суд будет рассматривать, здесь тоже хочу уточнить, что здесь по месту расположения имущества. Если имущество, допустим, большой объем, да, то есть там земля в одном районе, в другом, то есть здесь будет та часть, в которой находится больше имущества, то есть больше по площади, либо больше по стоимости. То есть этот суд, подсудность, юрисдикция будет рассматривать та, которая, где расположена большая часть имущества, которая должна делиться. Тобто також можна розподілити майно, ну, якщо такі обставини сімейні, і в досудовому порядку у нотаріуса, і да, у судовому. Завжди є альтернативний варіант. А акцент робимо, давайте трошки роз'яснимо, цивільний шлюб, церковний шлюб. Ну, церковний брак, це, мабуть, більше к Наталі, да? Так.
Так, церковний брак – це брак, який не було зареєстровано офіційно в органах державної влади, але була проведена процедура в органах, не органах, а також у церквах. Держава не признає церковний шлюб як офіційним, але, звісно, в деяких релігіях, наприклад, в православній релігії, для того, щоб вступити в церковний шлюб, необхідно мати реєстрацію державного шлюбу в органах державної влади. В таких випадках, звісно, це може слугувати додатковим доказом того, що сім'я, це була така сім'я, що вони, коли сходились, мали на меті співмешкання. Тобто так само і громадянський так званий шлюб. Це можна вважати. І давайте разом з вами поговоримо про те, все ж таки, які особливості розподілу майна у громадянському цивільному шлюбі. Так, як вже зазначала Вікторія, тобто тут багато аналогії з законним шлюбом. Але, звісно, доказова база є досить складною. В українському законодавстві немає такої великої практики, судової саме практики, тому що люди, які перебували у громадянському шлюбі, вони не так часто звертаються до суду, тому що взагалі, мабуть, вважають, що це неможливо розділити майно. Але це є не так. Навіть коли у громадянському шлюбі було придбано майно обома супругами, але зареєстроване на одному з них, це майно в судовому порядку також можна розділити порівно між супругами. Варто зазначити такий момент, що під час судового провадження важливо наложити арешт на майно. Це важливо тому, що сторона-відповідач може продати своє майно, тому що немає такого законного регулювання, що це майно повинно залишатися. Тому краще, звісно, про це подумати заздалегідь і дійсно в судовому порядку вирішити це питання з шляхом накладання арешту на нерухоме майно або на рухоме майно. Пані Вікторія, основне, як ми зрозуміли, основне різниця між цивільним і офіційним шлюбом – це відсутність реєстрації. Так? Які ще можливо? Я еще хотела бы отметить, вот по поводу того, что все вот говорят гражданский брак, да, который вот сожительство, то есть не возникает никаких обязательств, да. И если брать у нас зарегистрированный брак, что здесь еще нюансом? Наследование, то есть регистрация брака, она порождает определенные у нас права. И, соответственно, после смерти одного из супругов, кто состояли в зарегистрированном браке, они являются наследниками в первую очередь наравне с детьми и с у нас идут родители. Умершего лица. Вот. А если это гражданский брак, то здесь определенные обстоятельства. Это, во-первых, будет четвертая очередь по закону, если не было завещания. И там идет оговорка, то есть не менее 5 лет должны проживать они вместе, чтобы наследовать термины, да? Четвертую очередь. Да, здесь тоже важно отметить, то есть вот люди иногда пугаются, да, страшатся непосредственно вот за регистрации брака, да, определенные права и обязанности все равно порождаются. И вот здесь тоже у нас была ситуация, когда к нам пришла женщина, вот, и они прожили больше 40 лет в браке, не в браке, а в гражданском, браке, да, и после того, как умер супруг ее, вот, она хотела получить наследство, а там есть и второй брак, то есть как бы был у него до этого, и, соответственно, получается, что наследуют дети, вот, а она является наследником четвертой очереди, а если первая очередь принимает наследство в полном объеме, соответственно, она не может принять. То есть и там получается, что и вопрос возникает и с жильем, и с разделом имущества, хотя и всю жизнь прожили, да, плечо к плечу, и вот такие вот трудности могут возникнуть. Ви знаєте, наскільки часто звертаються до центру люди ось з такими питаннями, що ми виносимо сьогодні на загальне обговорення? Наскільки часто звертається до вас? Довольно-таки часто. І в останнє время, якщо раніше просто розвестись, да, розірвати шлюб, то зараз вот розділ имущества піднімається дуже... Так... Ну, здесь, во-первых, вопрос ще зависить від того, яке имущество було, розмір имущества, приобретеного в браке. І також обращаються даже не за судебними ділами розділити, а вот именно роз'яснити законодательство, роз'яснити права людей, вот каким образом, потому что вот если там покупается земельный участок, оформляется на одного из супругов, а в дальнейшем начинают они строить дом, то есть и по уже по дальнейшему течению обстоятельств оформляют это все на супруга, хотя принадлежит имущество двоим. И вот таким образом иногда и после расторжения брака и продают это имущество, потому что было оформлено на кого-то из супругов. А второй фактически он владелец половины, но на документах это нужно вот оформлять, доказывать.
ну, или устанавливать. Угу. И вот такие вот трудности возникают. У нас залишається 2 хвилинки. Давайте можемо підсумок підіб'ємо нашої теми і нагадаємо, куди можна звернутися для надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Наталя. Так, за допомогою звертатися до першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми знаходимося за адресою вулиця Образцова, будинок 4А/2. Наші телефони 47 20 90 47 20 91. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Ви також можете звертатися до бюро правової допомоги. Це місто Очаків, вулиця Торгова, 44. Телефони код міста 05 154 252 37. Березанський район, вулиця Центральна, 41. Телефони код міста 05 135 2 11 46. Ульшанський район, вулиця Очаківська, 142. Телефони 48 20 17. І Новодеський район, вулиця Леніна, 179. Телефони 05 167 2 15 51. Безплатна правова допомога. Хто має право? На безоплатну вторинну правову допомогу мають право певні категорії осіб. Це, по-перше, особи, чий середньомісячний сукупний доход нижче суми прожиткового мінімуму, призначено для того чи іншої верстви населення. Це, наприклад, працездатні особи та непрацездатні особи, також діти, учасники бойових дій, особи, які мають особливі заслуги, особливі трудові заслуги перед батьківщиною. Це можуть бути герої України, матері, героїні. Також інваліди, які отримують пенсію або допомогу по інвалідності менше суми 2 прожиткових мінімум для непрацездатних осіб. Також з января, січня місяця цього року були внесені зміни до закону України про безоплатну правову допомогу, згідно з якими право на безоплатну вторинну правову допомогу мають також особи, тимчасово переселенці, а також учасники АТО, тобто раніше мали право тільки учасники бойових дій. Розширили, так? Так, розширили значно колосів, які мають дуже дякую, право. Дуже дякую за сьогоднішню розмову в нашій студії і вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.